Для створення даного котика нам знадобляться наступні матеріали. Альбом або аркуш паперу розмір А4, олівець, фломастери або кольорові олівці. Для початку беремо в руки олівчик і починаємо малювати голову котика, вушка, очі, носик, рот та, звичайно ж, вуса. Далі малюємо тулуб та ніжки. І останній – хвостик. Наступним етапом беремо чорний фломастер і починаємо обводити контур. Потім розмальовуємо котика.